П'ятниця, 15 березня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Цинічна атака по Одесі. Щонайменше 16 загиблих та майже півсотні поранених. Ворог поцілив по місту ракетами. Щойно прибули оперативні служби, завдав повторного удару. Будинок у вогні. Пожежу у багатоповерхівці Дніпра приборкували кілька годин. Дивом обійшлось без постраждалих, бо рятувальники, які прибули на виклик, не могли дістатись місця займання. Гірчиця та мед – так називається серія міні-ляльок, яку дніпровська майстриня робить для ЗСУ. Скільки мотанок хоче створити та яка назва наступної серії – розповімо наприкінці випуску. Дочекайтесь. Щонайменше 16 загиблих. В день росіяни підступно вдарили ракетами «Іскандер» по Одесі. Серед вбитих – мешканці району, медпрацівник та співробітник ДСНС, які після першого вибуху приїхали на місце надавати допомогу потерпілим. Саме тоді ворог атакував друге. Попередньо травмовано 73 людини, з них 8 – рятувальники. Кількість постраждалих уточнюється. Внаслідок удару у місті пошкоджено 10 приватних будинків, станція техобслуговування, газопровід. Завтра в Одесі оголошено день жалоби. Постраждали житлові будинки. Один спалахнув на площі 120 приблизно квадратних метрів. Рятувальники ліквідовують пожежу, працюють усі оперативні служби на місці. Психологи ДСНС і Національної поліції надають психологічну допомогу постраждалим і мешканцям, місцевим мешканцям. Роботи продовжуються. А на Вінниччині двоє загиблих через нічну атаку. Ворог цілив дронами по житлових кварталах. Першу жертву дістали з-під завалів вночі, а зранку в лікарні від отриманих травм померла жінка. Ще трьох постраждалих госпіталізували. Двох мешканців ДСНСники деблокували з-під уламків зруйнованої будівлі та передали медикам. Нікопольщину від ранку ворог атакує з артилерії та дронів камікадзе. Вночі агресор обстріляв райцентр. У місті пошкоджені п'ятиповерхівка та промислове підприємство. Терор тривав і увесь вчорашній день. Росіяни завдали по Нікополю 7 ударів. Постраждали 6 людей, в тому числі 7-річний хлопчик. Всім надали медичну допомогу. Голосують за безкоштовний блендер. Сьогодні на Росії так звані президентські вибори. На дільниці людей заманюють дивними концертами та дешевими подарунками. Утім, не вся Росія голосує. На Білгородщині, наприклад, паніка. Там відночі не вщухають обстріли. Жителі кинулись навтьоки з міста. Про черговий вибір без вибору та звільнення російського прикордоння від тиранії Путіна – наш дайджест. Безкоштовні квитки у цирк сьогодні по всій Росії. Привіт, так звані президентські вибори без вибора. Ви отлично ходите на вибори, я хочу вам сказати. Ще, звісно. Заохочують голосувати у найдивніші способи. То пропонують фотографуватись з незграбно вирізаною фігурою американського журналіста, то бездарних акторів перевдягають в костюми царів. Де тут можна голос за правителя нового оставити? Але козир путінської кампанії – подарунки. За голоси пропонують талони на проїзд, безкоштовну здачу аналізів, огляд у гінеколога та навіть психіатра. Останній точно не завадить російським виборцям. Я прийшла на тюменську вікторину і виграла міксер! Ура! Звичайно, агітують за кремлівського диктатора і відомі на Росії бабки Путіна. Тут все по класиці. Це наш президент був і буде на всю залишившуюся життя. Наповну працюють в прямому ефірі і головні пропагандисти. Важливо прийти і заявити про себе, свої позиції. А на дільниці для голосування завозять ручки із зникаючими чорнилами. Такі вже були помічені у Курську та Ростові-на-Дону.
А от результат роботи пропагандистських ЗМІ. Вчителька з так званої ЛНР радіє приходу у РФ та каже, жити стало краще. Я совок, я совєтський учитель, я український учитель і я русский учитель. Я дождалась, що я русский учитель. Во-первых, наша жизнь уже улучшилась. Покращення не забарилось. Це агітація виборів у Сєвєродонецьку, у місті, яке щосили нищили російські окупанти. На цих кадрах видно, що квартирами пенсіонерів ходять озброєні окупанти в масках і фактично змушують стареньких голосувати за Путіна. Да, серце. Але не у всіх областях РФ день виборів розпочався за планом. Калузька область прокидається під вибухи. Там потужний приліт по підприємству. Ви пітаки? Під обстрілом від ранку і Бєлгород, там паніка, місцеві вчора масово кинулись на втеки. Неспокійно і сьогодні, особливо поруч із дільницями. А бійці легіону «Свобода Росії» передають вітання Центральній виборчій комісії і за власними правилами беруть участь у виборах. Відправляємо бюлетені на голосування. Надіюсь, попаде прямо на стіл. Результат всеросійської фейкової акції під назвою «Вибори», на жаль, очевидний. Тож, 20-річний стаж кривавого диктатора 100% подовжиться на невизначений термін. Марко Ручка, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. І справді на Росії дна не існує, там завжди є куди падати ще глибше. А що ви думаєте про так звані вибори в РФ, пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо випуск новин, у нас ще багато важливого до перегляду. Чотириповерхівка у вогні, масштабна пожежа у середмісті Дніпра. Вогонь охопив увесь дах і лише дивом не спричинив трагедію. Адже надзвичайникам, які оперативно примчали на виклик, неабияку перепону влаштували припарковані поблизу будинку автівки. Велетенський вогонь приборкували кілька годин, полум'я дивом не зачепило квартири. А от покрівля вигоріла вщент. І тепер у погорільців нова біда – дощ, що буквально заливає будинок. Наша Анастасія Вільхова далі з подробицями. Язики полум'я та стовпи диму. Вечір. Середмістя Дніпра. Багатоповерхівка палає, немов смолоскип. Вогонь був настільки потужним, що здавалося, от-от охопить не лише дах, а й увесь будинок. Надзвичайники одразу примчали на виклик. Приборкувати пожежу довелося 4 години. Спочатку затушили. За час збили, а потім воно розгорілося ще більше. Людей евакуювали на вулицю, пенсіонерів виносили буквально на руках. А от проїхати у двір надзвичайникам так і не вдалося. Припарковані машини для пожежних стали неабиякою перепоною. Двір був заблокований і пожежні тушили, стояли, не підіймалися люльки. Одна люлька була зліва, друга справа, третя з Ворошилова. В самому дворі люльок не було і пожежних машин, тушили вручну. Ця квартира, але вже зсередини, вона від вогню не постраждала. Та через тонни води з бранспойту шматки стелі просто обвалились. Все посипалося, все течуть везде, от до сих пор течуть, бачите? І дощ, там криша взагалі, і он, бачите, от це ж перекриття, але все буде отак от тече, коли це буде, дай Бог, щоб до зими зробили. Залиті квартири водою ще й через те, що майже весь день на вулиці дощ. Зі стель на верхніх поверхах лє, наче з відра. Саме тут і розгорілася масштабна пожежа. Епіцентром займання став ось цей дах чотириповерхівки. Бачимо, тут вигоріло геть усе. Масштаби пожежі вражають, це майже 600 квадратних метрів. У людей тепер буквально немає покрівлі.
Жителі підозрюють, причиною пожежі могли стати кабелі одного з провайдерів інтернет-мережі. Саме вони, ймовірно, і не витримали напруги. В результаті сталося коротке замикання. У 34 квартири вже повернули світло. Ще 17 наразі чекають, бо подавати туди електрику просто небезпечно. Оселі залиті водою. А от щодо ремонту говорити поки зарано. На даний час ми проводимо експертизу, наскільки постраждала будівля. Після того, як будуть дані нам висновки, то буде зроблена проєктна документація та будемо відновлювати дану покрівлю. Тепла теж у будинку найближчим часом не буде, бо вогонь геть знищив всі теплові комунікації. Прокладуть нові аж після ремонту даху, а це мінімум півроку. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Вкрали з державного нафтопроводу 50 тисяч літрів сировини на 1,5 мільйона гривень. І ще на 500 000 завдали збитків. Зловмисники розробили зухвалу схему. Буквально врізались у магістральну трубу у Дніпропетровській та Полтавській областях. Помпою викачували нафту у спеціально обладнані машини. Її транспортували на нафтобазу у Черкаській області. Там переробляли сировину на продаж. Аби ж на підприємстві не виникало підозр, вкрадене пальне заміняли звичайною водою. Організатор злочину, 30-річний чоловік з Полтавщини, залучив двох спільників з Кривого Рогу, а ще допомагав в оборудці власник бази на Черкащині. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. Вилучили обладнання для перекачування нафти та інші знаряддя пошкодження нафтопроводу. Також вилучено бензовоз понад 12 тисяч літрів нафти, спеціально обладнаний автомобіль КАМАЗ для перекачування сировини та дві вантажівки, які перевозили викрадене. Учасників злочинної групи, включаючи організатора, безпосередньо затримано після вчинення чергового злочину на території Дніпропетровської області. Останнім повідомлено про підозру і судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Шпигував за далекобійною артилерією Збройних сил. На Дніпропетровщині 15 років ув'язнення отримав агент російської ФСБ. Зрадник виявляв місця базування реактивних систем «Хаймарс» та високоточних гаубиць. А ще зловмисник фіксував наслідки ворожих атак, зокрема і по енергооб'єктах. Фото відправляв кураторам, аби ворог відкоригував повторні удари. Запроданця затримали у жовтні 22-го. Нині ж суд його визнав винним у державній зраді. Прийшов учнем, а тепер сам програмує верстати та бере участь у тестуванні нових видів продукції. Це історія наладчика станків із програмним керуванням Олексія Гиревого. Чоловік вже 13 років на Інтерпайп обробляє труби для нафтовидобувної галузі. Цінний досвід передає учням, які приходять на завод здобувати нову професію. Чи складно це на собі випробовував наш кореспондент Владислав Авдієнко. Он, конечно, не такой современный, как сейчас станки идут, но он тоже точный. Олексій показує свій перший верстат. На Інтерпайп прийшов 13 років тому за оголошенням у газеті. Починав із нуля. У мене батьки теж працюють на заводі. Я думав, це перспективна, в принципі, робота. Тим більше прийшов звичайним станочником 4-го розряду. А через 3 роки я вже став наладчиком. Впевнений, швидко розібратись із складним обладнанням допомогла вища освіта з економічної кібернетики. Програми коректирую, дорабатую їх. Чоловік налагоджує верстати із програмним керуванням, які роблять різьблення на трубах. Слідкує за виконанням програми та за потреби коригує її. Я дав мінус, різьба стане слабіше. Такі труби використовують у нафтопереробній галузі. Вони мають витримувати шалений тиск. Відтак права на помилку немає. Якщо різьба буде слаба, то муфта накрутиться на різьбу, але з'єднання буде не герметичне, що приведе к обриву колони на скважину. А якщо різьба буде тугая, то муфта взагалі не накрутиться і не буде з'єднання. Кожну заготовку ретельно перевіряють. А у нас допуск йде мінус 5, плюс 15. 0. Плюс 5, плюс 7. Это в допуске. За 13 років роботи Олексій із учня виріс до наладчика верстатів, брав участь в тестуванні новітніх різьблень та отримав вищу нагороду заводу – золоту каску. Тепер передає свої знання та досвід новачкам. Так, Данил, зараз будемо міняти дитину. Вводи номер інструмента, смотриш розворот револьверної головки. Так, произошло, відкриває двері.
Олексій – виробничий наставник для Даниїла. Просто на робочому місці розповідає теорію і одразу переходять до практики. Що пальцем придавив гребенку, так і затягиваю акуратненько болтик. Не сильно, так, з усиллями, але небольшим. Я йому об'ясняю техніку безпеки. Це прежде всего, щоб куди руки не можна сувати, куди не лізти, куди не йти. Я йому показав, він посмотрів. Другий раз при моєму присмотрі він вже міняє. Тобто я йому підказую. Даниїл каже, прийшов на завод вже із досвідом. На верстатах з ЧПУ виготовляв окуляри. Схожа технологія, тобто там лінзи, тут труби, але щось схоже є. Але швидко розібратись з іншим типом станків, каже, не зміг би без свого виробничого наставника Олексія. Він дуже швидко пояснює, дуже лаконічно. Великий досвід, дуже скомпонована ця інформація. Тобто я вже на готове прийшов, мені тільки розкажіть і все, я вже можу працювати. Звісно, аби стати справжнім фахівцем, потрібен час. Але ось короткий інструктаж від досвідченого майстра, і навіть журналіст може спробувати нову професію. Сьогодні я вперше в житті працюватиму на станку із числовим програмним керуванням. Для початку активуємо автоматичний режим, завантаження труби, скидаємо помилки і стартуємо. Інтерпайп системно навчає нових працівників. Навіть без досвіду чи навичок можна здобути професію токаря, наладчика, вальцувальника та інших. Ну, це відбувається не за один день, звісно, в залежності від професії навчання триває 2-3, іноді 6 місяців. Це теоретичний блок і практика на виробництві. Програми навчання в Інтерпайп ліцензовані. Після екзамену кожен учень отримує відповідний сертифікат. Тобто фактично закінчує ПТУ, але із практикою та працевлаштуванням. І заробітна плата із всіма умовами штатного працівника, також з повним соцпакетом. Після 3 місяців навчання Даниїл почав самостійно працювати на верстаті. Олексій радіє успіхам учня і сподівається, той теж колись стане вчителем для новачків. Останній мій ученик, який я обучив, він зараз в моїх правих руках вважається. Він зараз дуже добре розібрався, наоборот, прошу, щоб допомагав мені. І навіть іноді він обучає теж моїх же учнів. Також Олексій мріє й надалі брати участь в розробці нових типів продукції та адаптації програмного забезпечення для них. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Після поранення на Донеччині він не може ходити. За рік пройшов низку складних операцій. Нині намагається прийняти себе у кріслі колісному, бути корисним в суспільстві і соціально незалежним. 11 телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда рекавері Національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Далі дивіться репортаж нашої кореспондентки Тетяни Заєць. У спортивній залі реабілітаційного центру рекавері «Розминка» у візку боєць Богдан. Втомлений, але продовжує ретельно виконувати вправи на вигляд прості рухи. Та чоловіку поки даються непросто. Ти вже звик до нього? Та ні, ще ні. Аеророзвідник рік тому отримав поранення на Донеччині. Під час керування дроном біля нього розірвався снаряд. Почався плотний мінометний обстріл, де я і отримав саме своє поранення. Міна десь приблизно в метрах двох від мене розірвалася. За рік переніс низку складних операцій. Нині повернувся додому та проходить реабілітацію. Зараз вчиться керувати кріслом колісним. Розігнався. Нічого. Як правильно сидіти, робити маневри, їздити сходами та навіть падати. Усе це згодом Богдан має робити самостійно. Ти говориш раз, два, три і піднімаємося. Ставай в баланс. Супер. І ще раз, два, три. Що? Чудово. І ще раз, два, три. І ще два. Окрім навичок користування, крісло має бути комфортним. Тому у рекавері підкреслюють, підбирають його адресно під кожного пацієнта. Крісла колісні активного типу. Це якраз для пацієнтів із важкими спинномозковими травмами. Це, знаєте, чому підбір? Тому що це як взуття. Воно має бути зручне для цього пацієнта безпосередньо. І треба вміти правильно підібрати, і треба потім навчити цього пацієнта користуватися цим кріслом колісним, тому що одне діло – це пересуватись по рівній поверхні, а інше – виїхати на вулицю. Це як машина, ти повинен знати про неї все.
фізіотерапевт зараз є, тобі допоможе. А вдома там щось навіть зламається, ти сам можеш підкрутити і далі зможеш пересуватися. Під час тренувань Богдана основна фізична нагрузка йде на руки та плечі. Це пов'язано із характером травми, яку боєць отримав на війні. Наш пацієнт Богдан. 5 березня була річниця, коли він отримав травму на Донецькому напрямку. Це була важка мінно-вибухова травма. Він отримав травму черевної порожнини, грудної порожнини, травму спинного мозку. Перший свій період реабілітації він отримав в Ізраїлі, а потім повернувся до нас продовжувати реабілітаційні заходи. Складне поранення взагалі не давало можливості рухатися. Над тим, аби чоловік максимально відновився та призвичаєвся до мирного життя, працює велика мультидисциплінарна команда рекавері. Лікар, фізичний терапевт, ерготерапевт, логопед та психолог. Саме для таких, як Богдан, поранених захисників, Віктор та Олена Пінчуки заснували цілу мережу таких реабілітаційних центрів. Зробити баланс спастика, як лучше. Дікаючи стати, трошки перечекати і назад. Головне ж так не зійдень. Якщо це якийсь, ти будеш переїжджати ямку, то треба зразу зупинитися і пустити. Сучасні крісла доволі складні в керуванні і часто під час занять фахівці пересідають у них, аби пояснити пацієнту всі необхідні нюанси. Це активне крісло, тобто тут трішки друга біомеханіка, це набагато важче, ніж звичайне крісло. То з першої неділі-дві це було дуже важко, зараз вже він може самостійно, майже з близькою супервізією, піднятися на бордюри невеликі, на пандуси самостійно заїжджає, та залишили ще підняття сходами. Тепер мені буде краще маневрувати повсякденному житті. До війни Богдан працював у пекарні. Після реабілітації із новим кріслом стане більш мобільним і зможе повернутися до своєї мирної професії. Над сучасне обладнання та прогресивні підходи мультидисциплінарної команди рекавері точно прискорять цей процес, аби воїн знову міг стати пекарем. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Тисяча мотанок для ЗСУ. Дніпровська майстриня робить мініатюрних ляльок і продає їх, щоб зібрати гроші українським захисникам. Зараз волонтерка на півшляху робить 500 мініоберегів. Яку назву має ця серія мотанок і чи є вже тема для наступної, розповість Олена Петроченкова. Є така легенда, якщо створити 1000 паперових журавликів, то здійсниться будь-яка твоя мрія. Я вирішила, чому б не зробити свою українську таку легенду, створити 1000 маленьких мотанок. Ольга робить різні обереги, але зараз створює мініатюрних ляльок. Вони з мізинець. Саме на них зупинилась для авторського волонтерського проєкту. Навіть досить такі сурові дорослі люди, коли дивляться на неї, там беруть до рук, у них одразу зміниться обличчя, вони такі сяють. Мета проєкту «Тисяча мотанок» – створити міні-ляльок, продати і зібрати гроші для ЗСУ. Ціна одного оберега – 150 гривень. Майстриня об'єднує їх за темами. Зараз працює над серією «Гірчиця і мед». Наше життя – не суцільний мед, а завжди є крапелька гірчиці. А зараз взагалі навпаки майже одна гірчиця. І добре, що як є хоч якась крапелька меду. Нині майстриня на середині проєкту створює 500 мініатюрних ляльок. Робить це без молитов, як це було в давні часи, але з добрими думками, щоб ляльки були сильними оберегами. Мотанки роблять або з хрестом, або з чистим обличчям, з виразом обличчя, там нос, рот, очі не роблять. І мені щось вище робити їх саме з хрестом. Зараз Ольга купує матеріали за власний кошт, але усі охочі можуть підтримати її волонтерський проєкт «Тисяча ляльок для ЗСУ» і навіть запропонувати назву наступної серії. Буде така от нова сотня, називатися «Пікселі». Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Пам'ять про героя. У Кам'янському відкрили меморіальну дошку на стіні першого ліцею. Саме тут навчався наймолодший полеглий воїн міста Даніїл Філіпчук. Хлопець загинув під час бойового завдання у травні 23-го під Костянтинівкою. Посмертно його нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Даніїл пройшов серйозний конкурсний відбір та потрапив на навчання до Великобританії. Із січня минулого року був контрактником в 3-й штурмовій на базі підрозділу «Азов». Обіймав посаду штурмовика гранатометника.
Він був занадто справедливий. Він не дуже терпів неправду. Він готовий поборотися страшне за це. І рішив, поїхав в Київ. Пройшов відбір. Був уверений, що він пройде його. Загинув всього-навсього за 3 тижні до свого 19-річчя. Наш обов'язок святий – робити все для того, щоб ні одне ім'я ніколи не було забуте. І на сам кінець про погоду у Дніпрі. У суботу синоптики прогнозують вдень 10 градусів тепла, вночі 2 градуси вище нуля. Атмосферний тиск – 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі!